Розділ 3. Радість гарна іскро Божа. Фрідріх Шилер. Як ви вже знаєте, перше покоління немецьких просвітителів розпочало своє творче життя доволі сміливо. Згодом їхній доробок став підґрунтям для творчості тих, хто був на 20-30 років молодший. Серед цих митців двоє. Виділяється із загалу так само, як Кант і Лесінг, їхні імена, Іоганн Гете і Фрідріх Шиллер. У попередніх класах ви вже вивчали твори цих письменників, ознайомилися з їхніми біографіями, тепер поговоримо про них як про митців-просвятителів. Долі цих літературних геніяв Німеччини досить типу, типові для доби просвітництва. Європі недаремно Гете так писав про шилера, ніщо його не обмежує, ніщо не применшує лету його думок, великі ідеї, якими він жив, він завжди висловлював вільно, без жодні остроги і сумніву. Утім, постать Шилера захоплювала не лише Гете – у XIX столітті ім'я видатного німецького поета стала синонімом безкомпромісної відданості ідеалу і шляхетності духу. Хрістоф Фридрих Шиллер народився в містечку Марбах. Він був сином полкового фельдшера, який служив в Юретенберському герцогу. Юнак навчався в латинській школі, обожнював Вергіля, Горація. Та Овідія мріяв стати письменником або священником. Однак в 1773 році доля зробила небажаний виверт. Герцог Вюртембергу Карл Евгеній примусив 14-річного Шилера вступити до своєї елітної військової школи. Один із сучасників влучно назвав цей заклад розплідником рабів. Після закінчення. Карл Шуле Шиллер певний час працював полковим лікарем. А 13 січня 1782 року на сцені Менгемського театру відбулася прем'єра його першої драми розбійники. П'єса про шляхетного розбійника Карла Мора, який вирішив викорінити зло та беззаконня на своїй батьківщині, виклала в публіки Бунтівні настрої. Зваживши на це, Карл Евгеній заборонив Шилеру писати, будь-що, крім творів з медицини, і відправив на гауб вахту. Однак у ніч, на 23 вересня 1782 році, автор розбійників таємно полишив Вюртемберг. На чужині молодий письменник створив драми, «Змова Фієска генує» Та Луїза Міллер. Наступного літа директор Мангемського театру барон фон Дальберг виявив бажання поставити ці п'єси. Тож у липні 1783 році Шилер прибув до Мангайма, щоб узяти участь у підготовці вистав. Драма, змова, фієско» в Геної не дуже сподобала зглядачам через надмір філософії. Тоді Шиллер узяв за переробку Луїзи Міллер. Відтак, в 1784 році під назвою Підступність і кохання ця п'єса з'явилася на сцені і зажила неабиякого успіху. Невдовзі Шиллер влаштував читання щойно завершеної драми Дон Карлос. Для герцога Веймарського Карла Августа, одного з освічених монархів, і став почесним веймарським радником. Згодом це відіграє певну роль в історії літератури, але почесна посада не допомогла Шилеру розв'язати фінансові проблеми. Він мав повернути гроші, позичені на видання розбійників, а крім того, посварився з фон Дальбергом і розірвав контракт з Мангемським театром. Тоді поет пригадав лист від Крістіана Готфріда Корнера, шанувальника з Лейпцига, і у відповідь щиро написав про свої бідування. Кьорнер письменник, досвідчений юрист і до того ж заможна людина, радо запросив Шилера до себе і допоміг матеріально надіславши вексель. 17 квітня. У 1785 році Шиллер прибув до Лепцига, де його зустріли драматург Губер, художниця Дора Шток та її молодша сестра Міна. То були друзі Кьорнера, найактивніші члени гуртка прихильників шилерівського таланту. Усі троє випромінювали молодість і щастя невдовзі Мінна і Кьорнер. Збиралися одружитися, а губер мав заручитися з Дорою. Лептицька атмосфера кохання і радості особливо відчутна на контрасті з життєвими труднощами Шилера, захопила. Захопила поета, саме під її впливом, і було написано оду до радості, задумано насамперед, як гін молоді. Утім, мене 15 років і шилер у листі до Кьорнера зауважує, що ця поезія далека від реальності і розповідає про те, що можливо для нас, але не для всього світу. У 1823 році Людвик Ван Бетховен написав музику до Шилерової Оди і увів її до складу фінальної частини знаменитої Дев'ятої симфонії, завершеної наступного року. У такому звучанні на початку 1950-х цей твір протягом кількох місяців був гімном Федеративної Республіки Німеччини. У 1972 році Ода Шиллера Бетховена стала гімном Ради Європи, а в 1993 гімном Європейського Союзу ЄС знаменитий диригент Герберт фон Караян написав три офіційних інструментальних аранжування гімну Європи для фортепіано, для духовних інструментів і для симфонічного оркестру. Що ж спонукало європейців любити і шанувати далекий від реальності твір, чому слухачі його, люди вірили, що йдуть шляхом братньої згоди, тобто тим шляхом, який сам Шилер визнав неможливим під впливом обставин власного життя, долі своїх друзів та історичних подій. Ода Шилера вдала нагода поговорити про те, як взагалі мистецтво бодай на мить перетворює неможливе на дійсне. чи існують правила, дотримуючись яких митець, напевно, створить чарівну ілюзію, подаруючи тачеві надію, налаштує на радість. Адже не лише просвітницькі ідеї, об'єднання людства під прапорами свободи, рівності і братерства простежуються в воді Шилера. Основна ідея твору, який недаремно став гімном сучасної Європи близька і нинішнім молодим європейцям. А українську молодь ця ідея вивела на Євромайдан у 2013 році, де десятки людей поклали життя за те, щоб наша Батьківщина долучилася до європейських цінностей. Буала у трактатах Містецтво поезії та міркування про оду» Попри поширення уявлення, про класицизм полягав на тому, що жанр оди передбачає наявність ліричного безладу, так теорети класицизму називав відсутність прямої логічної послідовності в композиції твору, композиція, будова твору, доцільне поєднання всіх його компонентів у художню, естетичну цілісність, заумовленою логікою. Зображеного на світу, світоглядною позицією автора, його естетичним ідеалом, а також задумом твору, нормами обраного жанру, орієнтацією на адресата. Отже, композиція будова, поетичного твору принципово відрізняється від композиції, скажімо, твору ораторського. Уявіть промову на тему «Радіймо». Від автора такої промови слухачі очікували насамперед конкретної доброї новини, з послідовним розгортанням аргументації щодо того, чого саме цю новину варто вважати доброю, конкретно для них і відповідна радіти. Нічого подібного не містить і не повинна містити ода до радості, освічений читач 18 століття, який добре знався на теорії Буале, передусім мав схилити відмову від логічної послідовності в розгортанні теми і натомість риску зміну величних картин хаотичного нагромадження грандіозних образів. Авторові оди забуала належить покірно йти за демоном натхнення, піднімаючись до захмарних висот, так поетамі напростіше виконати основне завдання оди емоційно наснажити читача, приголомшити його здивуванням, жахом і захопленням серця. Величні картини швидко змінюють одна одну в уяві читача, шилерової оди. Ось молоді люди виходять до просвітлого дивного храму, цариці радості і несподівано відчувають, що тепер навіки, зв'язані одним вузлом. Під благим крилом, уже не просто цариці, а богиня радості, вони знаходять прихисток від життєвої метушні та примк суєтної моди. Роздирнувшись, молодь бачить навколо себе щирих друзів і закоханих тут усі, хто зве своєю. В світі душу хоч одну. І от уже радість жив, живить дивну космосу машина. Розгін дає сонцям, радість заповнює Всесвіт. Так не буває, можливо, і не буває, ода далека від реальності. Хто зна, проте неможливе для Всесвіту є можливим для нас. І саме на це вказує Шиллер я етики практик класицизму на його новій і вже останній стадії так названого єморського класицизму, про який ми поговоримо в наступнім розділі.